Ось така краса. Наше подвір'я зимою. Дуже гарно. Прямо серденько вискакує, коли виходиш зранку і бачиш цю красу. Не тільки зранку, але й ввечері. Ну просто око милується. І посмішка не сходить з обличчя, з уст. Вау! І тиша, тиша. Така тиша, тиша. Вже я, грушечка. Старенька, висока, плодоносить щорік. Краса Божа, як добре жити.